Привіт, ви на каналі Pilgrim79. І на сьогодні пошук з магнітом. Вже я накидався, десь годину-півтори кидав. Тепер подивимося, що в нас тут за знахідки. Знайшли такий самокат. Від нього видно задня вилка. Така кришечка. Кришечки з-під пива, хтось пив пиво. Знайшов навіть отаку трубочку. Така цікава, десь з якоїсь, з чого це така вона. Досить важка. Знайшов такий цікавенький. Я не знаю, чи це може від фонарика, теж від якоїсь трубки. Так, ще. Від запальнички частинка. Цвях. Ще знайшов у гривню. 5 копійок, 2 по 10 і 50 копійок. Дякую, що ви були на каналі Pilgrim79. Якщо вам не тяжко, поставте лайк, поширюйте відео. І гарного вечора, чи гарного ранку, чи гарного дня. До зустрічі на каналі Pilgrim79.